Слава Україні! Героям слава! Ми хочемо звернутися сьогодні до всіх українців від імені Революційних правих сил. Молодих, старих, всіх, жіночих та чоловічих. Дивіться, ситуація дуже екстремальна в Україні, дуже напружена. Люди вже устали від цих покидьків. В Тячеві було зроблено звернення за те, щоб їхати і вирішувати питання. Ми намагаємося вирішити це питання вже 4 роки. Якщо Бог дасть, то можна вирішити його і за годину, як кажуть з Закарпаття. Але, по-перше, я як киянин, як друг Київ, хочу звернутися до тих, хто каже, що Закарпаття постійно щось рішає, Київ нічого не рішає. Хлопці, що таке Закарпаття, що таке Україна? Україна – це Рівне, Волинь, це Тернопіль, це Львів, це Київ, це Харків, це Дніпропетровський. Дуже-дуже багато. Україна дуже багато. Тому не забувайте, не Закарпаття вирішує. Багато справ в Закарпатті на сьогоднішній день з тої ж Угорщини, сепаратистські. Також на Волині, скільки я познайомився, і КГБісти – до сьогодні управляють полями, ратніми аграріями і збирають нашу пшеницю. Тому я, як і я, не змінив свою думку з приводу Закарпаття, Захід, Схід. Це все загалом Україна, у кожного є свої непорозуміння і недосконалості. Тому не вирішує Закарпаття, а вирішує Україна. І тому сьогодні ми, тільки об'єднавшися разом, можемо подолати цього внутрішнього ворога Путіна і його прибічників Порошенка, Авакова і тому подібне. І щоб не було нічого спланованим якоюсь купкою людей, яка може бути проплочена, яка може підняти бунт чи створити свій якийсь свій комітет чорнопузий, і знову затягнути туди Авакова і Порошенка, саме тому вирішувати має не Закарпаття, не Харків, нічого, а Україна. Тому ми в один час можемо бути тут, в горах, в один час ми можемо бути в Києві і во всіх містах. Багато було в Києві вже палених шин, арештів, вбивств, як і патріотів, так і ворогів. Тому Київ, він повстав давно, повстав з самого початку Майдану. Є люди у нас, представники з Рівного, з Житомирщини, є з Хмельницького, є Київ. І нас багато, ми сидимо і живемо в наметах там вже почти півроку. Але коли треба з'явитися сюди, ми можемо нарисуватися тут дуже швидко. І дуже швидко відреагувати. А коли витягували того ж Саакашвілі, СБУшники, і Путін намагався його тут знищити. Дуже мало було в Києві, як кажуть, Закарпаття і ще чогось. Тому є Україна, і Україна має реагувати, і всі регіони мають, по-перше, реагувати на якусь ситуацію. Тому слава Україні! Героям слава! Ми приймаємо любого і підтримуємо під Верховну Раду, де би то не було, якщо він щирий українець і дійсно хоче змін. Але ми маємо розуміти, що Україна не може бути ізольована від суспільства світового. І на це має бути мандат. І ми віримо, що мандат на це має рух нових сил на чолі з Михайлом Саакашвілі. Все остальне – це є українці, це є ми. Ми один одного знаємо, але довіра і саме реформи, на сьогоднішній день ми, як РПС, полагаємо на цей рух. А не всіх людей, які там загалом питаються вциклитися, регіонали, може комуняки, може Порошенки, може Аваки, всі туди лізуть. Бо вони всі бачать це як велику потужну силу, яка збирає віче багатотисячне. І тому ми підтримуємо волю народу, по-перше, не Михайла Саакашвілі, не прибічників нікого, а волю українського народу. Ніхто із України не може зібрати на сьогоднішній день таку потужну віче і такий багатотисячний мітинг, як рух нових сил. Тому ми, РПС, підтримуємо, по-перше, як націоналісти, волю народу України. Були такі вояки, як Джохар Дудаєв,
були багато чеченців за нас померли, грузинів за нас багато померло. І ми не дамо, як націоналісти, ганьбити цю кров братів наших, які полегли за нас. Коли там кое-хто місце з Путіним кричить, це грузини чи грузі? Ці грузини клали життя. І всі вояки, які воїни, які підтримують Україну сьогодні, то є наші побратими. І всі вороги Путіна – наші побратими. Слава Україні! Героям слава!